Сьогодні у програмі «Місія краса». Жінка, яка благає чоловіка перевдягатися, бо соромиться його. Мені ж стидно буде. А мені так удобно. Та постригтися, бо змучилася щодня вирівнювати його волосся. У тебе є власні щипці для вирівнювання волосся. Да. І чоловік, який категорично не бажає змін. Бачили очі, що брали? Тепер їж теж повелася. Та ігнорує поради не лише дружини, а й професіоналів. Тобто тобі байдуже думка інших людей? Ні, вона зовсім не цікава. Відверті зізнання. Я втомилася сидіти вдома і виконувати все, що тільки можна. Спортивна провокація. Уявімо, що ти відбиваєш м'ясо на битки. Сильніше, сильніше. Не знаю, що так буде зразу важко. Та нові образи. А мене мову відібрала. Туфлі, звісно, це убійство. Це круті туфлі! Чувак, ти не розумієш. А ще найдраматичніший фінал за всю історію «Місії краси». Я очікувала різної реакції, але не такої. Ти довів її до сліз. Це нормально? Мене звати Наталія, заміжня 6 років, але й досі соромлюсь свого чоловіка, тому що він з провінції. Якщо його довге волосся я вирівнюю утюжком, то перевдягати його в мене немає сил. Я маю надію, що ви мені допоможете. Бажання пишатися своєю половинкою цілком природне. А от що робити, коли тобі соромно з'являтися з чоловіком на людях? У такій нелегкій ситуації опинилося подружжя Зінич. Кому насправді потрібні зміни в цій родині і які, з'ясує «Місія краса». Наташа, дуже рада тебе бачити. Одразу запитання, невже твій чоловік має настільки поганий вигляд, що ти навіть соромишся з ним виходити на люди? У мене чоловік приїхав з села, і таке враження, що він з села виїхав, а село з нього ні. Угу. В нього як і одежа відлякує, скажімо так, так і зачіска, і весь його зовнішній вигляд. Він знає, що його зовнішній вигляд настільки важливий для тебе? Так, знає, але він до мене не прислуховується. Він завжди так вдягався? Він завжди так вдягався. А якщо тобі це не подобається, чому ти вийшла за нього заміж? Я мала надію, що я зможу його переробити. Добре. А з чого складається твій гардероб? У мене є і брюки, і джинси, і плаття. Тобто у тебе все гаразд? І що, змінювати будемо тільки чоловіка? У мене мало що можна змінити. Подивимось. Чим займається твій чоловік, де він працює? Він мене встановлює двері. У мене є ідея. Зайві двері нам не завадять, а заодно з ним зустрінемось і поспілкуємось. Я думаю, так можна. Андрія викликали просто до студії «Місії краси», аби полагодити двері. Чоловік і гадки не має, хто чекає на нього за дверима. Переживаю, як внутрі реагують на це все. Це є майстер наш? Боже, нарешті! Це, Володь, я все поясню. Я вас вітаю. Нам треба замінити оці двері. Подивіться на них, будь ласка. Знаєте, що це за двері? Це двері у ваше нове життя. А чому це? Я Анастасія Касілова, я ведуча проєкту «Місія краса» на телеканалі «Україна». Ми робимо життя українців красивим і щасливим. Ой, дякую вам. Дякувати будете, коли погодитесь стати героєм нашого проєкту. Ні. Чому? Тому що я приїхав на двері. Ну, на двері ви подивилися, а тепер ще й можна стати нашим героєм. Ні, не хочу. А якщо я вам скажу, що цього хоче дуже близька вам людина? Та що, називається дружиною? Погоджуйтесь. Хорошо. Заходьтеся. Ти сюди прийшов? Котик, ну чо ти? Я хочу, щоб ти був у мене найкрасивий. Ти ж знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. Дякую. Вам сподобається. Хорошо. Я гарантую. Дякую.
Я взагалі сюди прийшов на роботу. А що вийшло? Зйомки, на які я зовсім не очікував. Я тепер не знаю, про що ця програма, яка ця програма, де ця програма. Я злюсь на вас і злюсь на дружину. Коли Наталя вперше зустріла Андрія, навіть подумати не могла, що поєднає з ним своє життя. Нас познайомили просто друзі на зупинці в селі. Ну, тоді він мене не викликав зовсім ніяких емоцій. Вдруге вони зустрілися уже коли Наталя була розлученою матір'ю-одиначкою. Я взагалі просто їхав в машині, наїхав в маршрут. Зателефонував, що я її побачив. Ми зупинилися, теж попередкали, а потім пішли вечори. Так ми почали зустрічатися. Згодом пара почала жити разом. Андрій порозумівся з її сином від попередніх стосунків. Та й з самої Наталі здував порошинки. Старався для мене зробити абсолютно все. Водив у кафе, кінотеатр, боулінг. Клуб, де я хизувався тим, що в мене дуже гарна дівчина. Коли Андрій та Наталя остаточно переконалися, що створені одне для одного, зіграли гучне весілля. Я потратив всі свої гроші, які заробив за все життя. І відсвяткували весілля. Ми були дуже щасливі. Та після весілля усі розваги для пари закінчилися. Завагітніла, родився на син. І все вже кончилось. Ми вже нікуди не ходили. Згодом народився ще один синочок. І декрет із домогосподарством вже здавався Наталі нестерпним. Я втомилася сидіти вдома і виконувати все, що тільки можна виконувати. Доглядати доводилося і самого Андрія, точніше, його волосся. Він теж зробив мені зачіску, висушив мені волосся і вирівняв мені прасочкою. Але не лише зачіска і досі засмучує Наталі. Він вдягається не так, як мені подобається, і він не прислуховується до мене. Дивіться просто зараз, чому насправді Наталя соромиться виходити в люди із чоловіком? З ким порівняють Андрія незнайомці? О, я напомнил мамонтенка. Та що скажуть про саму Наталі? Мене це зачепило. Хотілося б, щоб люди трохи по-іншому про мене говорили. І хто з учасників образить головного стиліста проекту? Тобто тобі байдуже думка інших людей. Андрію, чому тебе запросили і запропонували стати героєм нашого проєкту? Як ти думаєш? Бо жінка, наверное, хотіла мене трохи змінити внешне. Наташенька, зможеш пояснити Андрію, для чого ти його сюди заманила? Насамперед, це зачіска. Мені не подобається, коли довго в нього волосся. Воно, бачите, покрутилось в різні сторони. Іноді я йому рівняю. Чим? Утюжком, який мені подарили на Новий рік. Серйозно? Тобто у тебе є власні щипці для вирівнювання волосся? Так. А я йому подарувала. Ти вирівнюєш йому волосся? Так. А ти сам вмієш? Ні, ще до цього руки не дійшли. Наташ, я вже зараз ухожу, мені треба висушити і вирівняти коси. Час іду. Спасибо. Пожалуйста. Чому тобі не подобається волосся, яке воно є? Вільне, природне? А я думаю, щоб воно було рівненьке, гарне. Так, може, варто підстригтися? Ні, я не хочу. Це ж не дуже зручно навіть для роботи. Останнім часом стало незручно, бо вже на очі налазить чолка. Я бачу це. Дуже длинно. Але чому ти все ж таки тримаєшся за волосся? От подобається і все, що хочу робити. Є ще якісь недоліки в зовнішності Андрія? Мені не подобається його одяг. Він більш в нього спортивний. От ми були недавно на день народження у подруги, а він вдів шорти і футболку, сказав, я йду так. Андрій, ти там собираєшся? Да, я вже готов. Ти що, в цьому підеш оце в шортах? Звісно. Ми ж на день народження йдемо. А мені так удобно. Та ну яке удобно, ну я в платі красива, те саме я переодіватися ти... не буду. Все, я готов. Мені ж стидно буде. Андрію, в кафе в шортах на день народження? Так можна? Мені так. Да. Я люблю шорти. Та байдуже, чи вони будуть короткі, чи вони будуть длинні. Я люблю комфорт. Ти знаєш, що Наташа інколи соромиться тебе? Звісно. І це нормально для тебе? Так. Да. Це ж я. Слухай, вибач, у тебе дружина красуня. Ти ж маєш якось відповідати цій красі поруч з тобою, ні? Мабуть.
хотілося б, щоб він був такий більш елегантний. Ну, щоб я йшла з ним, от я йшла гордо піднятою головою, і що оце мій чоловік. Наташа, є ще щось, що не подобається тобі в одязі чоловіка? Та не, ну все. Шортики коротенькі, які в нього є улюблені, коротесенькі, червоненькі. На сантиметр, на півтора довші за трусики. А це ти куди? В магазин. В шортах? Да. Андрій, ну перейдіться, ну на люди. Не хочеш, я в магазин не переодівався. Капець, ну Андрій! Чому ти продовжував ходити в шортах, які не подобаються дружині? Так мені ж вони подобаються. Мені просто подобаються короткі шорти. Андрію, чи є у тебе якісь претензії до зовнішнього вигляду Наташі? Ні. Ти впевнений? Як тобі зачіска Наташі? Зараз ні, не дуже. Чому? Краще, коли розпущена, так. І він, і старший син постійно мені говорить, що це ти зробила? Або ще коли я гулічку закручую, то там взагалі катастрофа. Мені не подобається, як вона ходить з хвостиком, ну, чи з гулькою, це некрасиво. Але я постійно готую їжу, я прибираю, я доглядаю дітей, і мені просто некомфортно, коли довге волосся все лізе в лице. Я собі зібрала, і мені так дуже зручно. Ви висловили свої претензії одне до одного, а зараз у вас буде можливість дізнатися, як оцінюють ваш зовнішній вигляд незнайомі вам люди. Андрій, готовий? Ти перший будеш? Звісно. Тоді поїхали. Я би тому чоловіку дала літ 25. 27, не більше. 26. Похож на неповзрослевшого подростка. Не слідить за своїм внешнім видом зовсім. Какой-то работяга. Не можу сказати, що женат. Думаю, дамочки у нього нету. Шорти дуже короткі. Це ужасні шорти. Якби йому було 16, то, звичайно, би такі коротенькі шорти йому би підходили. Якщо переодіти цього молодого чоловіка, він буде симпатичним мужчиною. Прическу стоїть змінити. О, мені напомнив мамонтенка. Визникає бажання його постріч. Як тобі коментарі? Нормально. Правду сказали? Але казали, що здається, що у тебе немає дружини, що ти якийсь підліток, що ти гуляєш десь з хлопцями, що ти роботяга. Все це тебе влаштовує? Звісно. Я не прислухаюсь до думки чужих людей. Наташа, як тобі коментарі щодо твого чоловіка? Мамонтенок. Стало неприємно. Мене це зачепило, тому що я йому завжди кажу, що так, як ти виглядаєш, так думають про твою жінку. Давай тепер подивимось, як оцінюють тебе люди. Давайте. Девушки максимум 36. 34 года. Ее немножко старит неухоженность. Похоже на провинциальную учительницу. Домохозяйка, которая занимается только воспитанием ребенка. Я думаю, что у этой женщины сильного мужчины рядом нету. Ей нужно одеться поярче. Коротка сукня ей повысила, в ней гарненькие мишки. Я считаю, такой красивой девушке не стоит прятать фигуру. Я бы изменила ей цвет волос на какой-то шоколадный. Прическу я бы сделала другую. Хвостик, ну, может быть, но не на каждый день, не такой зализанный. Хвостик ей нужно развязать. Что скажешь, Наташа? 36 меня вообще. Все мои друзья, все мои знакомые, ну, кто меня хорошо знает, кто меня видит каждый день, все говорят, что я выгляжу набагато лучше за свой век. Є щось, що образило? Ну, це можна сказати, що трохи образливо. Хотілося б, щоб люди трохи по-іншому про мене говорили. Андрію, ти згоден з цією критикою? Ні, хай на себе подивляться в зеркало. Люди не знають, а судять. А щодо слів, що поруч з цією жінкою немає сильного чоловіка? Андрію, тебе ці слова зачепили? Трохи є.
А ти вважаєш, що насправді не так чи так? Серединки на половинку. Тобто 50 на 50. Іноді мені здається, що я його мама чи як старша сестра. Мені здається, обидва ви розумієте, що міняти щось треба. Звісно. Я пропоную вам просто зараз познайомитись з профі у питаннях стилю. Першокласний стиліст України, який вчить людей любити себе. Сміливий та непередбачуваний Ільяс Сахтара. Ільяс, знайомся. Це Андрій. Привіт. Доброго дня. Переконай його, будь ласка, що так звана зовнішня обгортка – невід'ємна частина успішного життя. Хочу сказати, що якби я тебе зустрів десь на вулиці, я б ніколи не подумав, що у тебе троє дітей, що ти батько. Ти такий трохи хіпстер. Звернув увагу на фото. Отут я бачу, що такий хлопчисько. Отут незрозуміла форма одягу. Що за червоні шорти і що з їх довжиною? Вони короткі. А чому короткі такі? Тому що мені такі подобаються. Куди їх ти носиш? Вдома чи на вулицю виходиш? Раніше на вулиці ходив. Але ж ти знаєш, не можна на вулицю ходити в таких шортах. Це занадто. Для мене ні. Чорненьких не бачили. Ще коротші. Я ж не такий, як всі. Я ж індивідуал. Ага, тобто тобі байдуже думка інших людей. Мені вона зовсім не цікава. Одяг у нього такий же, як він, підлітковий. Багато питань до твоєї зачіски. Просто відросло волосся, і ти нічого не робиш. Да. Жінка не порівняла. Я не можу навіть нормально парикмахером. Треба якось ретельніше шукати його, тому що зараз твоя зачіска має дуже неохайний зовнішній вигляд. Він мені каже, якщо ти мені знайдеш такого перекуря, який мене гарно постриже, і мені буде подобатися, я буду стригтися. Андрій, ти геть байдуже до себе ставишся. Ти батько трьох дітей. Да. Ти маєш стати для них гідним прикладом. Готовий? Ну, да. Було приємно, що от стиліст йому зробив такі самі зауваження, які я даю своєму чоловіку. Цікаво, якої думки Ільяс про стиль Наталі? Відчутно, що ти більш ніж Андрій за собою доглядаєш. Часу мало, але я стараюся. Правильно. До джинсів у мене питань немає. Хоч щось добре. Наталя дуже красива жінка, навіть після трьох дітей вона струнка. Те, що ти підібрала сірі кросівки з сірою ковтинкою, це добре. Але чому сірий? Це один з моїх улюблених кольорів, і він не такий маркий. Такий темно-сірий, він не освіжає твою зовнішність. Тобі подобається улюблений колір дружини? Ні. Який би ти хотів колір на ній бачити? Ярче. Давай розглянемо твої фото. Давайте. Більшість речей я бачу, що вони однотонні. Так. Чому ти не надягаєш щось таке з малюнками? Квіточки мені не дуже личать, вони мені додають віку і, мені здається, повноти. Усе залежить від фактури, форми та розміру зображення. Наташенко, ти надто консервативна в своєму одязі, і ти повинна дозволяти собі надягати більш сексуальні, відверті сукні. Я дуже хочу розпочати вже твоє перевтілення. Я вже також хочу. Дивіться і дізнайтесь. Нічого не ремонтує у домі. Може, ти поможеш? Я вже не роблю, ти не робиш. Відбирає солодощі у дітей. А дітям? Обідуться. Капець. Та знецінює працю дружини. Він ігнорує абсолютно. Чому чоловік Наталії настільки байдужий та легковажний? І чи готовий він до змін? Наташа. Можеш пригадати, яким був Андрій, коли ти в нього закохалася? Він був дуже турботливим, дуже уважним. Який він зараз? Ледачкуватий, неуважний. Я хочу, щоб він мені просто допомагав. Яка робота на тобі?
Я готую, я прибираю, я перу, я прасую, я доглядаю дітей, відводжу в садочок, забираю з садочка. Андрію, які хатні обов'язки на тобі? Я просто не рахую, що там пилісос – це мужська робота. А в чому проблема, щоб чоловік попилососив? Бо я не хочу. А ти знаєш, що робота з трьома дітьми і все-все-все зробити вдома – це чи не найважча робота в світі? Бо вона не закінчується ніколи. Можемо зробити рокіровку. Можемо? Ти готовий? На 100%. Серйозно? Звісно. Щось я дуже слабо вірю в це. Надо було посидіти з дітьми, вона поїхала по своїм ділам. Я сидів з дітьми. Нічого страшного зі мною не сталося. Які ще претензії до нього? Щось десь поламалося, я можу його відремонтувати, не чекаючи чоловіка. Мені доводиться робити це самій. Може, ти поможеш? Я вже на роботі наробився. У мене ж руки болять. А в мене не болять? Я потім зроблю. Коли це потім? Коли час прийде. Що саме ти сама полагодила? Замінила лампочку в холодильнику. Замінила одного разу кран на кухні. Зачекай, кран, ну ти все це відкручував? Боже! Андрій, а чому, коли дружина просить про допомогу, ти можеш відмовити? Не знаю, так виходить. Хорошо, чому вона мені непогані машини робить? Чому ніхто не думає про це, як я роблю свою роботу? Чому мені в цьому ніхто не допомагає? Ви про це не говорили їй? Які ще якості Андрія тобі не дуже подобаються? Егоїстичність його. Він хоче, щоб коло нього всі бігали, пригали і все робили для нього. Ти можеш навести якийсь приклад? Він може піти замість того, щоб купити хліба, піти купити собі халви і сісти її з'їсти. А там ще є торт? Ну, це останній. А дітям? Обідуться. Капець. Андрію, це ж діти. Як це так? Як він каже, я теж дитина, мені теж треба. Він може сказати, бачиш конфетку? І з'їсти. Тобто, і то мені, а тобі вже нема. Чому ти так робиш? Чому ти так поводишся? Така моя, наверное, натура. Я знаю точно, що в жінки є заначки. Всякого разного солодкого. І те, що там, допустим, там лежить на видному місці, це я можу з'їсти спокійною душею, тому що я знаю, що в неї в другому місці є куча. Що не ідеального, на твою думку, в ваших стосунках? Оце все, що Наташа перечислила про мене. Тобто ти? Ну, грубо говоря, так. Треба мінятися. Ти готовий до цього? Ти готовий змінитися? Варіантів все одно вже немає. Мені дуже з ним важко, у нього важкий характер, але... Ну, я його люблю, але все одно він дуже добрий. Я сподіваюся, що зміниться трошки, стане уважніше до мене. Я дуже рада, що ми так достатньо відверто поговорили. Вам є тепер над чим подумати, що проаналізувати після цієї розмови. І у вас буде на це час і можливість. За умовами нашого проєкту ви будете жити окремо 3 дні. Бажаю вам успіху. Дякую. До побачення. Ільяс, уявляєш, Наталя виховує 3 дітей і при цьому виконує усю домашню роботу сама. А що, Андрій не допомагає? Ну, він переконаний, що це не складно. Але мені здається, що йому просто байдуже. Я не здивований. Адже до свого зовнішнього вигляду він теж байдужий. Здається, настав час це виправити. З задоволенням. Мы видимся на рассвете. Дивіться далі. Нестримні емоції на засіданні агентів краси. Боже, які патли. Це просто жах. Негайно. Негайно його до мене. Я вже хочу працювати. Які переростуть у справжні баталії. Я б на твоєму місці так не радів. Колеги, вітаю. Сьогодні у нас дуже цікава пара.
подружжя Зіничів. Почнемо з дружини. Знайомтеся, це Наталя, їй 33 роки. Вона така красива, схожа на голівудську актрису. Так, дуже вродлива молода жінка. Наталя – домогосподарка і мати трьох синів. Ні за що б не сказала, що вона народила трьох дітей. Фігура ідеальна. От і я так кажу. А Наталя переконана, що у неї є зайва вага і дуже обережна у виборі одягу. Особливо, якщо мова йде про принти. За час декретної відпустки вона звикла до зручного спортивного одягу. І здається, що все інше її повнить. Я знаю, як її переконати в протилежному, маю вже декілька ідей. Врахуй, будь ласка, що Наталя дуже любить сірий кольор, але обирає не ті відтінки. Домовилися, один із образів буде сірим, але яскравим водночас. А що робимо з волоссям? Їй би пасувала коротка стрижка. Якраз їй довжина пасує. Але з кольором потрібно попрацювати. Я запропоную яскравий мейк, що підкреслить її таку голівудську зовнішність. Чоловік буде просто вражений результатом. До речі, ось і він. Це Андрій. Йому 30 років, він встановлює двері. Боже, які патли! Це просто жах! Негайно! Негайно його до мене! Я вже хочу працювати. Я б на твоєму місці так не радів. Він настільки любить своє довге волосся, що дружина йому подарувала щипці для вирівнювання. І робить йому ними укладку. Виявляєте? Це жесть. Після знайомства зі мною щипці йому не знадобляться, принаймні для волосся. Я в тобі не сумніваюсь. Вигляд у нього трохи недоглянутий, і він здається таким безтурботним. Ви маєте рацію, безтурботність та безвідповідальність – це коники Андрія. Але нам треба це змінити і перетворити його на дорослого, відповідального чоловіка. Однозначно, в його гардеробі має бути піджак. Але я б не робив його занадто строгим. Я тебе зрозумів. Обіцяю, він буде дуже стильним і достойним поряд зі своєю дружиною красунею. Яка у мене крута команда. До роботи. Дивіться далі. Образи, які вразять Наталі. Мене мову відібрало. Дуже гарно. Та тотально розчарують Андрія. Тухлі, звісно, це убійство. Наталочка, перший комплект дуже зручний для прогулянки. Дивимось? Так. У першому образі ми зберегли улюблений колір Наталі – сірий, який вдало поєднаний з яскравим малюнком. Ну, такого плану речі мене ще не було. Так собі. Мені не дуже подобається. Мені здається, що от чим більше малюнку, тим більше я стаю. Цікава думка. Давай міряти. Цей комплект дуже комфортний, може бути застосований як вдома, так і на вулиці. Воно практично не мнеться і не стискає рухи. Наталочка, все подобається? Поки що так. Виходь. Якось обично. О, несподівано. Ні, мені не дуже подобається. Сірий, ти бачиш, що він холодний. Такого сірого кольору чистого. Все це поєднання, воно дуже освіжає. І ти маєш вигляд такої сучасної жінки, молодої. Не тітка. Чого я дуже боялася. Ти боялась, так, я пам'ятаю. Мені подобається.
Сіра земля, глобус. Ну що ти скажеш стосовно взуття? Воно дуже гарне і дуже комфортне, але так як я дуже давно не ходила, то трошки незвично. Треба звикати. Згадувати, як це було раніше. З дітьми ми так не побігаємо на таких приборах. Ще є другий комплект. Дивимось? Звісно. Другий образ – це сукня з квітами, з класичним взуттям човники бежевого кольору. Ну, мені не подобається. Розцвітка. Ті великі квіточки, те, що найбільше я боялася. Давай поміряємо, подивимось і вирішимо, пасують тобі квіточки чи не пасують. Я захотів показати Наталі, що не всі квіти можуть збільшувати тіло і робити з тебе тітку. Боже, яка ти гарна. Мене мову відібрало. Я не думала, що я можу так виглядати з квіточками. Щось я не бачу там зайвої ваги. Де вона? Я також її поки не бачу. Покажи, будь ласка, де вона? Просто італійська діва. Сукня такого крою, що дуже круто підкреслює її жіночі принади. Дуже гарно. Така київська Моніка Белуччі. Я просто в шоці. Що тут тебе, може, здивувало стосовно крою? От кармани я зовсім не очікувала в такій сукні. А для чого вони зроблені, знаєш? Ні, не знаю. Вони пропорційно допомагають зробити талію тоньше. Все підчеркує. І бідра, і ноги, і сережечки красиві. Наталочка, з такою фігурою ти можеш дозволити собі будь-що. Головне – не боятися експериментувати і вірити в себе. Домовились? Домовились, дякую вам. Андрій прискіпливо оцінював нові образи дружини. Невже свої теж розкритикує? Перший комплект в стилі спортшик. Дивимось? Да. Це поєднання світшота, брюк з тканини, не з трикотажу, і кросівок. Нічого так. Ого! Тримай, будь ласка, кросівки. Я не можу його в цьому уявити, але мені дуже подобається. Андрій, так. Як тобі спортшик? На відсотки 80 мені подобається. О, це добре. Давай подивимось. Нічого так. Прическа не йде під це все. З зачіскою ми потім розберемося. А так мені подобається. Когті мені подобається цей трикутник. Подобаються штани. Кросівки мені візуально не подобаються, а подобається тільки їхній комфорт. А ти помітив, що брюки вони не трикотажні, а з такого дуже тонкого катону? Так, да, замітив. І вони не роблять твій зовнішній вигляд абсолютно спортивним. Угу. Спокійно можна це надягати в місто, на прогулянку, будь-куди. Йому подобається, я бачу по очах. Другий комплект – це більш діловий комплект. Він такий, щоб тебе зробити більш солідним. Може, якийсь піджак? Класно! Це такий кежуал для повсякдення. Можна навіть надягати на роботу. Трикотажний бавовняний піджак. Сорочка. Джинси класичні.
та руді брови. Перший комплект мені більше подобається. А що тут не подобається? Рубашка. Мені вона кажеться, як на старому діду якомусь. Цікавий дід. Ну, він просто шарахається сорочок, тому ну, у нього їх лише дві. Давай міряти. Давайте. Цей комплект я підібрав для Андрія, для того, щоб він побачив на собі нарешті натяк на класичний стиль. Давай подивимось, якщо ти готовий. Ого! Ого! Джинс. Єдине, що подобається. А все інше? Ні. Чому? Візуально не подобається. Як я виглядаю, не подобається. Ти як дідусь? Щось свого роду є, так. Да. Ага. Андрія реакція зрозуміла, тому що він взагалі ніколи не надягав на себе нічого класичного. Туфлі, звісно, це убійство. Вони кажуть такими здоровими, що просто капець. Це круті туфлі! Чувак, ти не розумієш. Насправді ти просто не звик до такого одягу. В цьому образі ти маєш вигляд сучасного, стильного чоловіка. Мені дуже подобається. Дивіться без перерви на рекламу. Приборкування норовливого. Давай. Ти ще не втомився. Чому перевиховувати свого чоловіка? Наталія покличе іншого. Будемо виправлятися, будемо щось міняти. Та як на таку провокацію відреагує Андрій? Жінок не таке навантаження вдома, як мені тільки що пропонували. Часто, аби зрозуміти людину, потрібно опинитися на її місці. Сьогодні я підготувала для Андрія особливе завдання. Нехай на собі відчує весь тягар хатніх клопотів дружини. Цікаво, чи залишиться він байдужим після нашого експерименту? Андрію, ти переконаний, що хатня робота, яку щодня виконує Наташа, легка, не втомлює і, в принципі, це нормально для жінки такі навантаження? Да. Я готую, я прибираю, я перу, я прасую, я доглядаю дітей, відводжу садочок, забираю з садочка. Я хочу, щоб ти сьогодні виконав вправи, в яких рівень фізичного навантаження дорівнює щоденній активності Наташі. Нормально, не привикати. У мене робота фізична теж. У виконанні цього завдання тобі допоможе тренер. Олександр, заходь до нас, будь ласка. Вітаю. Вітаю. Всі зібралися, можна розпочинати. Перший обов'язок – приготування їжі. Андрію, на скількох Наташа готує щодня? На 7 чоловік. Немало. Меню на день можеш перерахувати? Перше, друге, до гарніру. Ну, якийсь салат, чай із смаколиками. Якщо я готую, наприклад, борщ, то не всі його їдять, мені доводиться ще варити суп. Вони ще й перебирають? Так. Олександр, нам потрібна вправа, яка буде і фізично дорівнювати приготуванню їжі, і ще й рухи якісь повторювати. Є така вправа. Давай. Уявімо, що ти відбиваєш м'ясо на битки. Встаємо ноги на ширині плечей, беремо молот двома руками, махаємо, б'ємо об колесо, махаємо другу рукою, б'ємо об колесо. Таку вправу ти робиш рівно хвилину. Хорошо. Я вважаю, що це адекватна заміна, я цілком згодна з цією вправою. Сильніше, сильніше. Швидше. Ще швидше. Гаразд, закінчили. Жінок не таке навантаження вдома, як мені тільки що пропонували. Другий обов'язок – прибирання в квартирі. Андрію, як часто Наташа прибирає? Кожен день. Це правда, Наташа? Так.
Олександр, потрібна така вправа, щоб відчути прибирання щодня. І така вправа є. Називається вона бёрпі. Уявімо, що ми миємо підлогу, витираємо пил. Сідаємо, опираємося руками об землю. Стрибок назад, стрибок вперед, стрибок вверх і хлопок. Таку вправу ми робимо теж рівно хвилину. Не потрібно бути професійним спортсменом, щоб виконувати такі вправи. Швидше, швидше, швидше. Найбільше мені ще сподобалось те, що він руками в пил. Це дуже відповідає дійсності, тому що буває, коли діти понасмічують і під ліжками, мені доводиться ставати на коліна, залазити туди, доставати ту пилюку. Давай, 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 давай. Ще час є у нас. Ще швидше. Не знав, що так буде зразу важко. Закінчили. Як себе почуваєш? Отлічно. Не постійне таке навантаження. Це навантаження було постійне у мене тільки що. І зростаю ще. Третій обов'язок. Доглядай за дітьми. У вас троє синів. Так. Старший вже. А от молодші і середній. Скільки вони важать? Десь 15-20 кілограм. Наташа, ти ж часто їх носиш на руках? Частенько буває. Так. Так? 15 і 20 кілограмів носимо на руках, бігаємо за ними. І все це кожного дня, постійно, монотонно, як білка в колесі. Так. Олександр, отака вправа нам потрібна. Для початку я тебе прошу виставити руки вперед, щоб ти відчув на собі чашки своїх дітей. Також додаткове навантаження. Да. Тепер ти можеш уявити, як втомлюється Наташа? Да. Він також фізично працює, але ти приходиш додому, ти можеш відпочити. А в мене вихідних немає. Андрію, щоденні побутові навантаження, які витримує Наташа, значно більше, ніж ці вправи, які ти щойно виконав. Ти це розумієш? Да. Я сподіваюся, більш ти ніколи не подумаєш, що робота жінки по дому – це легко і не втомлює. Я розумію, що це дійсно важко. І зрозумів, що їй треба допомога. Настя, як справи? Я так попрацювала над Андрієм, що Наташа тепер задоволена. Чудово. Я теж все підготував. Це буде одне з найяскравіших перецілень. Швидше вже це побачите. Так. Ви маєте це побачити. Фінальне перевтілення подружжя Зіночів. Із якою зачіскою з'явиться Андрій? Не смійтесь. Якою буде Наталія? Такою гарною я ще ніколи в житті не була. Але чому будуть сльози? Бачили очі, що брали? Тепер їж теж повелася. І хто покине знімальний майданчик? Ми повернулися. Сьогодні у програмі «Місія краса». Наталія Зінич, яка роками намагається перевдягти свого чоловіка. Мені ж стидно буде. А мені так удобно. Або принаймні постригти Андрія, щоб не вирівнювати щодня його волосся. У тебе є власні щипці для вирівнювання волосся. Да. Впертий батько трьох дітей не хоче слухатися ані дружину. Бачили очі, що брали? Ані сторонніх. Хай на себе подивляться в зеркало. Ані професіоналів. Тобто тобі байдуже думка інших людей? Мені вона зовсім не цікава. Саме тому Андрій розкритикував нові образи. І для себе... Тухлі, звісно, це убійство. Як на старому діду якому. Цікавий дід.
і для дружини. Візуально не подобається. Але провокація від Анастасії Касілової виявила. Надія, що Андрій буде змінюватися, є. Варіантів все одно вже немає. Тому що кохає Наталю понад усе. Я її просто дуже сильно люблю. Але чому доведе її до сліз у фіналі? Таке неможливо пропустити. Люблю це задоволене обличчя. Я готова. Не смійтесь. Ну. Це захоплення, здивування все в одному флаконі. Ти дуже змінився. Дивись. Зачіска взагалі не подобається. Серйозно? Чесне слово. Відібрали волосся чи що? Так. Да. Я буду відрощувати волосся назад. Мені здається, що Андрій не хоче дорослішати. І ця зачіска йому нагадує, що він вже дорослий чоловік. Так при цьому він має молодший вигляд. Скажи, ти готовий все ж таки намагатися заради Наташі бути красивим, охайним і от таким от, як зараз? Бачили очі, що брали? Тепер їж теж повелась там. Ти не забув, що у тебе троє хлопчиків? Ні, не забув. І ти повинен бути для них прикладом. Хорошо. Через повсякденні турботи Андрій та Наталія уже давно не проводили час удвох. Тож сьогодні у пари буде довгоочікуване романтичне побачення. Шановні гості, сьогодні у вас є можливість побачити Андрія таким, яким ви його ще ніколи не бачили. Зустрічайте! Андрія в костюмі я бачив тільки один раз на весіллі і все. Якщо б він так частіше вдягався, то було б круто. Здивувалась, коли побачила Андрія. Я не очікувала його такого побачити. То був шухер, а зараз це реально зачіска. Ну що, Андрію, ти звик до свого нового образу? Звикаю потихеньку. Ти готовий бути таким красивим і стильним надовго? Поки що не знаю. Хто може тебе переконати? Можливо, мене переконала моя жінка Наташа. Я хотів дізнатися її думку. Зустрічайте Наташу! Пізнаєш? Ти неймовірна. Дякую. Ти просто бомба. Я ще заплачу. Спокійно, я теж зараз заплачу. Я ще себе не бачила, але вже відчуття є того, що я просто неймовірно гарна. Так в тебе є. Вірні відчуття. Дивись. Не може бути, це не я. Я як кінозірка. Так і є. Боже, мене сльози вже течуть. Щастя полилося через верх. Такою гарною я ще ніколи в житті не була. Зачіска неймовірна, сукня неперевершена. Я ніколи аж в таких облягаючих не ходила. А варто.
я не очікувала, що я побачу себе отаку, отаку. Боже, мене чоловік побачив, він впаде. Такої не бачив. Я нею пишаюся. Я його не впізнала, чесно. От не впізнала, я тільки зрозуміла, що це він, коли я побачила букет. Я думаю, раз квітки в нього, значить це він. Дивлюсь на цю зачіску, ну реально вона крута. Вона мені дуже сподобалась. Хорошо, що тобі подобається. А мені? Невже Андрій не зробить жодного компліменту дружині? Класний Сережка. Спасибо. Остальний класний. От таке розпущене волосся мені не подобається. Платі мені не подобається гудзички. Я очікувала різної реакції, але не такої. Наташа, а якої реакції від Андрія ти чекала? Я думала, йому дуже сподобається. Я цього хотіла. Всім навколо подобається. А от йому не подобається. Я не знаю. Ти розчарована зараз? Так. На реакцію Андрія, тому що достатньо часто така реакція на щось нове. Не тікай, йдеш. Андрій також йде, але не до дружини. Ти довів її до сліз. Це нормально? Може, з моєї сторони ні. Чому ти так зараз вчинив? Скажи, будь ласка. Не знаю. Так вийшло. Ну як можна бути таким чорстим? Шампанське не відкорковано, романтичне побачення, що ми підготували для Андрія та Наталії, не відбулося. Ми навіть подумати не могли, що довгоочікувана зустріч наших героїв може ось так закінчитися. Дуже шкода, бо ми максимально вклалися в яскраве перевтілення цієї пари. І Наташа дуже розраховувала на схвальну реакцію чоловіка, а натомість отримала величезне розчарування. Що ж, на сьогодні наша місія закінчилась. Сподіваємось, що зусилля не були марними, і пара все ж таки зможе порозумітися. Але вже за лаштунками. До зустрічі. Вибач, будь ласка. Не хочу тебе образити. Більше так не буду.